навесні все розквітає та оновлюється, тому і на телеканалі Z стартує новий сезон. У березні зустрічайте оновлену програму «Культура – це модно» і мене, її ведучу Вікторію Печерську. Ми станемо ще ближче до зірок. Завдяки інстаблогу ви дізнаєтесь багато цікавого про своїх улюблених артистів та традиційно огляд найцікавіших культурних подій міста ви побачите у моїй програмі.